У Камені-Каширському рятувальники евакуювали 15 людей під час пожежі в п'ятиповерхівці. Спалахнуло сьогодні зранку у будинку на вулиці Чкалова. Вогнеборці прибули оперативно. З'ясувалося, що вогонь виник на балконі на третьому поверсі. Полум'я охопило матрац і хатні речі. Рятувальники евакуювали з ходовою кліткою 15 людей. Дітей серед них не було. Медичної допомоги евакуйовані не потребували. Рятувальники спрацювали оперативно і запобігли поширенню вогню з квартири на поряд розташовані оселі. А осередок пожежі виник на балконі однієї з квартир п'ятиповерхівки. Також завдяки тому, що пожежа була вчасно виявлена і вжито всіх заходів з оперативного реагування, евакуйовано 15 громадян, мешканців цього будинку. Допомога їм не знадобилась. Ну, якраз саме завдяки тому, що вчасно пожежа виявлена, ліквідована і організовано правильну евакуацію. Щодо причини пожежі, зараз проводиться ще дослідження. Необережність при поводженні з вогнем, ймовірно, можливо, коротке замикання електричної мережі, але ці версії ще поки що відпрацьовуються.